5 серпня на ділянці траси Н14 обмежують рух вантажівок вагою понад 10 тонн. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вдома не зумів переграти закарпатський «Минай». Добрий день, в ефірі новини на UA «Миколаїв», у студії Володимир Степанов. З 5 серпня на ділянці траси Н14 обмежують рух вантажівок вагою понад 10 тонн. Про це повідомив заступник начальника служби автодоріг Миколаївської області Михайло Ганич. Траса Н14. Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв. Водій 40-тонної вантажівки Олександр Лімантайнен про обмеження руху не чув. Про ситуацію з дорожнім покриттям на трасі говорить. А ви не бачите самі? А ви не бачите самі? Їздити неможливо. Перевантаження і все інше. Фірми карати не перевізника, а фірми, які перевантажують вантажівки. Там будемо нічого. Так, начебто нічого. Ну ось дорожники працюють, черг немає, зерновозів. А так все як було, машини їздять. Роботи на трасі між Миколаєвом та Кропивницьким тривають одночасно на кількох ділянках, говорить Михайло Ганич, заступник керівника служби автодоріг. В селі Годіноворіно тривають роботи з підготовки дорожнього полотна, тобто земляного полотна до укладання нижнього шару основи, і тривають роботи по ремонту штучної споруди. На ділянці між селами Росіяцьке та Водяне-Лоріно майже завершені роботи 100% для укладання цементобетонної суміші верхнього шару. І тривають роботи безпосередньо в самому населеному пункті село Росіяцьке. Але по селу Росіяцьке є проблеми з переносом інженерних комунікацій. Ремонтні роботи узгоджені з патрульною поліцією. З сьогоднішнього дня на автодорозі Н14 від села Осіяцького до Водяно-Ларино вводиться обмеження руху для великогабаритних транспортних засобів вагою понад 10 тонн. Дане обмеження вводиться у зв'язку з ремонтними роботами, які будуть проводитися до кінця поточного року. Схема об'їзду є на сайті служби автодоріг Миколаївської області. Ремонт коштуватиме майже 380 мільйонів гривень. З боку Баштанського шосе триває ямковий ремонт. Її повністю вичищають, видувають. Її повністю очищують, видувають до основи, щоб не було ані пилу, ані води. Потім смолою проливаємо. Шар насипали, втрамбували. Знову шар просипали, і ось так засобом просочення, шарами, виходить, ліквідується яма. І ось ви бачите периметр. І виходить ось такий ямковий ремонт аварійний. Капітально відремонтують 13,8 кілометрів дороги Н14. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами відносно чоловіка, який нібито пристрелив кота у дворі багатоповерхівки. Євген Кушніренко мешкає у будинку 56 по вулиці Кузнецька. Чоловік говорить, був поруч із будинком, коли почув хлопок, схожий на постріл. З парапета бесідки, з криші її. З альтанки, з даху впав кіт і почав битись в конвульсіях. Одразу не зрозумів, що сталося. Підійшов, побачив поранення біля голови. На моє питання, що сталося і хто це зробив, сусід, мешканець нашого будинку, який стояв поруч, сказав, що стріляв чоловік з другого поверху. За кілька хвилин сам чоловік вийшов на вулицю з пакетом, говорить Євген. У нього на руці була одноразова перчатка. У нього на руці була одноразова рукавиця, якою він нахилився, взяв цього кота вбитого. І на моє конкретне запитання, чи це він зробив, він відповів: так, це зробив я. Я попереджав цього кота не лазити по автівках і не лазити по смітниках. Євген Кушніренко каже, свідками події були сусіди, які гуляли із дітьми у дворі. Вже написали заяву до поліції, дали свідчення. Там відкрили кримінальне провадження. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 6 місяців. Тривають слідчі дії, опитуються свідки, мешканці будинку. І якщо буде встановлено, що чоловік скоїв це на очах у дітей, можливо, додаткову кваліфікацію на частину другої, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Євген Кушніренко говорить, сподівається, що всі обставини з'ясують і винного покарають. Я прошу, аби дану людину покарали за всією суворістю закону, об'єктивно, і щоб дали оцінку люди цій ситуації. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
В ніч проти неділі на території Миколаївської області внаслідок переміщення активного циклону були зливи та поривчастий вітер. В зв'язку з цим рятувальники допомагали водіям витягати їх автомобілі, які загрузли у багнюці на узбережжі лиману в Очаківському районі. Рятувальники 22-ї державної пожежно-рятувальної частини дістались до вказаного місця поблизу села Березань, де знаходилось 6 автомобілів з 18 людьми. Автівки через негоду не змогли виїхати з піщаної ділянки. На цих кадрах ви бачите, як рятувальники автомобілем ЗІЛ-131 та трактором місцевого фермера відбуксовують на проїжджу частину дороги автівки з людьми. Протягом 2 діб на цілодобовому чергуванні перебував 181 рятувальник та 125 пожежно-рятувальних машин, в тому числі плавзасоби, насосні станції і засоби автономного енергоживлення. Перші очки у новому сезоні втратив муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». На власному полі команда Сергія Шищенка не переграла «Минай». На початку матчу м'яч більше контролювали господарі. Втім, перший момент на 4-й хвилині створили гості. Після кутового м'яч відлетів до капітана закарпатців Владислава Микуляка. З ударом впорався голкіпер Корабелів Денис Старченко. На 8-й хвилині мали можливість забити миколаївці. Андрій Ковальов отримав м'яч перед воротами закарпатців, та його удар з гострого кута вийшов неточним. За 2 хвилини форвард Корабелів Владислав Войцеховський пробивав з-під захисника вище воріт. На 23-й хвилині захисник Миколаєва Богдан Кушніренко виконав довгу передачу з центрального кола. М'яч дістався капітану господарів Андрію Ковальову, а півзахисник перекинув голкіпера «Миная» Андрія Поповича 1-0. Наставник гостей Василь Кобін пояснив, чому його команда програла першу половину тайму. У нас проблема на правому фланзі була. На тій позиції грав Антон Кіча, котрий атакувальний гравець. Поки трансферне вікно відкрите, ми будемо займатися проблемною позицією. Я думаю, що до кінця трансферного вікна ми цю позицію підсилимо або закриємо. А Миколаїв всі атаки проводив через наш правий фланг, тобто лівим флангом. І звідси створювалися небезпечні моменти. За 2 хвилини гості відповіли своїм забитим м'ячем. Владислав Микуляк віддав на Роберта Гегедоша. Форвард «Миная» лівою ногою влучно пробив у дальній кут 1-1. До перерви рахунок не змінився. Другу половину матчу активно розпочали гості. На 48-й хвилині півзахисник «Миная» Анатолій Нуріїв з-за меж карного майданчику пробив вище воріт. На 57-й хвилині Корабели заробили штрафний, але вінгер Артем Радченко не зумів перекинути гравців у стінці. Ближче до фінального свистка «Минай» сконцентрувався на обороні, і миколаївці не могли створити небезпеку біля воріт гостей. 5 замін, які виконав наставник господарів Сергій Шищенко, не змінили ситуацію на полі. Фінальний свисток арбітра зафіксував нічию 1-1. Головний тренер закарпатців Василь Кобін говорить, рахунок відповідає подіям на полі. Дійсно, моя команда заслужила сьогодні на аплодисменти. Дійсно, моя команда заслужила сьогодні на оплески, тому що хлопці терпіли, хлопці молодці, проявили характер. Про що ми з ними домовлялися перед грою? Вони це все не те, що виконали настанову, вони просто своїм бажанням, вони показали, що команда не на своєму місці. Команда вставатиме з колін і підійматиметься все вище у турнірній таблиці. Головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко каже, команда по-різному відіграла першу і другу половину. Сьогодні був дуже хороший перший тайм. Сьогодні був дуже гарний перший тайм. І те, що ми запланували, у нас дуже добре виходило. Ви бачили, що протягом перших 15 хвилин, скільки ми моментів створили, тобто ми використовували простір, ми використовували фланги, ми створювали пресинг, і дуже добре у нас виходило все це. Почали підсилювати гру, і не вийшло у гравців, які виходили на заміну, тієї мобільності додати, тієї агресії. Напевно, так буває, що в одній грі у нас непогано. Гано вийшли заміни. І Берко вийшов добре тоді, і Рогозинський, і Бугай. Цього разу у нас щось не вийшло. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у наших наступних випусках. До зустрічі в ефірі.